Знайшов таку блютузну колоночку, в якій не працювало гніздо зарядки. Але ж я електрик. Шляхом нехитрих маніпуляцій відрізаємо стандартні динаміки, відрізаємо батарею. Замість батареї під'єднуємо кабель USB 5-вольтовий. Вмикаємо. І будемо збільшувати потужність цієї колонки, щоб вона грала краще, басистіше. Маємо в наявності такого Panasonic колонку гарну, якісну. І зараз після невеличкої паузи покажу, як то все працює. Ну ось так, шляхом нехитрих маніпуляцій. Ми то буквально на коліні пальцями поскручували дротики до цієї колонки. Під'єднали живлення 5 вольт через USB кабель. Все з'єднали по блютузу і пробуємо, як то працює. Гарний чіткий бас. Ну, зрозуміло, що то все треба ще гарно пропаяти, вбудувати в цей корпус. І буде в нас гарна колоночка по блютузу, яку можна буде під'єднати в автомобілі, наприклад. Так що користуйтесь.